У мене був знайомий десь із-за кордону, звати його юзер, аватарка якась там картинка. Я не знаю, хто, що це за людина. Я була підписана на нього, за сердечко підписалася. Я стояла в себе на городі, така красива, дуже пишаюсь тим, що я виростила. І такий слушний час летить мені то сердечко, коли я показую, яка в мене краса на городі. І я вся така красива, щаслива. Ну, звісно, то сердечко з алмазів, воно сильно заіграло. Я подякувала, і так же красиво мені кинули той подарунок. І от людини не було з того часу, і ну, цей юзер з'являється знову вже кінець лютого. І каже, щоб я якось за те сердечко йому щось була винна. Людина мені пише коментарі там 2 години ночі, 3 години ночі, вимагає швидко відповісти, що він переживає, де я, що я маю контролювати всі мої кроки. Вибачте, близько 40 коментарів. Я відписую, що я не маю то відповідати, йому то не подобається. Я ж подарунок, тобі подарунок. Я кажу, та Господи, то було коли подарунок. І тут я дивлюся там зверху, що в нас є переписка. Це та людина. Знаєте, скільки юзерів буває? Що я була на неї підписана, на нього чи на кого там була підписана на якогось юзера. І він теж проявляв до мене надмірну увагу, теж за ці подаруночки, які скидав там за 100 монет. Він мені один раз кинув тортика. Один раз кинув мені тортика. І теж не було його там більше року, я не знала, хто це, забула. Теж була відписка за те, що людина мені сильно набридала. Ми прокидаємося рано, я маю прокидатися разом з ним. Він мені вже строчить зранку, як я спала, що мені снилось, відкрий вікно, піди туди, чи ти поснідала, можна тобі там зроблю бутерброд, ти любиш такий бутерброд. Ну, мені трошки здавалося, переписка дивакувати, я просто відписалася. Я подякувала за подарунки, але відписалася. Блін, настільки збентежена, що в мене зараз щось горить там на кухні. Боже! Ну я отак. Батько мене б'є. Кастрюлю. Ну отак. Жесть тіктокери. Ну, вибачте, я маю право жити своїм життям, да, а не перейматися чужим життям. Ну, мені набридає. І я. Не хочу, коротше, мені шкода, що я там кастрюлі спалила. Я дуже сильно стала багато переживати за якихось людей, яким я щось винна. Я краще гроші вам верну за ті подарунки, ну, чесне слово. Шкода кастрюлі.